Запрошуємо всіх на музичний захід, на який цілий рік чекають усі українці Нью-Йорка, Нью-Джерсі та Філадельфії. Відкриваємо сезон наших івентів на човні з чудовим краєвидом навколо Манхеттену. 6 травня Ukrainian Boat. Вирушаємо о 7 вечора та до опівночі. Музичний супровід від Юрій Юрковський, Тімур, Дістайл, Твіст та Еліна Майамі. Живий звук, Руна та Лідія. Генеральні спонсори Апліфт, Левіцький Лов Фірм, Геометрія та за підтримки Ukrainian.us. Ukrainian Boat in Manhattan. 6 травня. Пірс 83. Це буде, як завжди, потужно. Деталі у наших соцмережах.